Писанка. Досить цікаво зарекомендував себе на нашій ділянці. Після дощу не тріснув, грона красива, ягода велика. Виноградарка Яна Мартинюк показує один з гібридів винограду, який добре зарекомендував себе у кліматичних умовах Хмельницького. На своїй дачній ділянці тренер з фехтування Віталій та його дружина, філологиня Яна, 4 роки тому на 5 сотках висадили 35 сортів винограду. Тут посаджений виноград тільки українських селекціонерів, новинки на виноградному ринку. І нам було цікаво, як ж вони поведуть себе на Поділлі. За словами Віталія Мартинюка, вони хочуть вирощувати Хмельницькому виноград, який не поступатиметься смаковими властивостями за кримський, який він куштував у юнацькі роки. Відпочивали в Криму, коли там були збори спортивні. І дуже подобалось ці краєвиди, там виноградники в горах. Якось воно, мабуть, відклалось. На експериментальній ділянці 4 роки тому подружжя висадило 50 кущів винограду. Він почав плодоносити минулий рік, але щоб сказати, що ми наїлись і там могли скуштувати всі сорти, то от в цього року він вже більш-менш показав результат за плодоносом цього року. Може бути таке, що виноград там зверху і знизу ділянки по-різному себе показує. Тобто навіть незначна там відхилення в метрах може позначитись саме на плодах там і на силі росту куща. Перший свій виноградник подружжя заснувало 8 років тому на Новоушичині. Кажуть, навчалися самотужки, запозичували досвід у досвідченіших виноградарів. З часом нам це ми зрозуміли, що подобається, і ми вирішили посадити виноградник ще й тут, для того, аби людей знайомити з різними сортами винограду, з різними смаками. Ми запрошуємо людей на дегустацію, адже на ринку практично нереально покуштувати багато, так? Тому можна це зробити в нас. Нині подружжя робить перші кроки до власного крафтового виробництва. Сушать родзинки, вичавлюють з винограду сік, збирають з власної пасіки мед, формують букет. Кетики та саше з лаванди. В нас троє дітей, і ми таке крафтове виробництво, яке ідеєю своєю має природне органічне вирощування. Щодо мінеральних добрив, ми їх не використовуємо взагалі, в нас тільки органічні добрива. Щоб наші діти могли смакувати із куща смачний виноград і корисний, і ми могли своїм покупцям запропонувати якісний продукт. Тріумф. Наймускатніший сорт, просто шедевральний, дуже крумка ягода, дуже солодкий. Біля кожного сорту бирка з назвою, розповідає Яна Мартинюк. Тут дуже багато різних сортів і гібридних форм, тому ми використовуємо бірки як підказки. Зараз в нас представлений сорт «Полонез». Перші підсумки експерименту на своїй дачній ділянці, які сорти винограда найкраще зарекомендували себе у кліматичних умовах Хмельницького, подружжя планує підбити за кілька років. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.